Весело і емоційно. Така атмосфера панувала на Ужгородській регаті 2021. Адже містяни просто скучили за масштабними і колоритними заходами через карантин. Тож не дивно, що на старті та фініші сотні вболівальників. Супер, супер, нормально, красиво. Прошлий рік по телевізорі дивився. Зараз наживо гораздо інтересніше, звісно, так. Супер! Ми перший раз, і нам дуже подобається. Ми перший раз попали, і ми не шкодуємо. Ми другий раз попали. Оригінально, правда? Дуже красиво. От у нас 14 лодка, і ми дуже за неї переживаємо. То мій тато там. Там бреде його. І мій брат малий. Шикарно. Захоплює. Емоції зашкалюють, звісно. 24 плавальні засоби цьогоріч взяли участь у регаті, здолавши відстань у 1,8 кілометра вздовж річки Уж. Першою фінішувала команда «Заголовок». Десь шоста, ми все намагалися перемогти, нас постійно одиночники переганяли. На цих, знаєш, каної, це неможливо. А ми сьогодні ледве встигли зареєструватися, бо брали участь в ланцюгу єдності і прибігли. Човен! Офігенні! Круті просто, у нас мотор є просто, у нас такий мотор, що то просто. Які відчуття? Та класні, дуже важко, в принципі. Тягнути ще й бігти в сандалях. Все паде, я не можу. Номінації регати не менш оригінальні за самих учасників. Так, чорна каракатиця стала найшвидшим судном серед саморобних плавзасобів. Звання «Ноєв ковчег» отримала команда з найбільшою чисельністю екіпажу AC-DC, а це 37 учасників. Титул «Летючий голландець» за найбільшу швидкість дістався «Тату Груп». Я уже 5-6-7, не знаю, много раз и поддерживаю это мероприятие. Хорошо, что в городе Ужгороде есть такие организаторы, кто ежегодно проводит такие мероприятия. Ну, вы видите, сколько зрителей, сколько участников. Так что Ужгород супер. Веселий Роджер. Такий титул отримав найоригінальніший плавзасіб з символічною назвою «Ужгород розквітає». Дивлячись на нього, ви можете побачити, чому саме він розквітає і чому саме ми вибрали такий напрямок. Тому що всі проблеми Ужгорода в одному кораблі. Да. І не тільки, і в одному підприємстві. Сміття, борщовик, амброзія, все в нас є нарешті. 12-й рік, 12-й раз ми приймаємо участь в регаті. З самого початку. Ветеран регати. Я думаю, більше нам треба вже дати медаль за ветеранство. Я більше впевнений, що зараз, як ми серед всіх учасників, ми є найстаріші і найпостійні у регаті. Ми хочемо покосити. Насправді, для нас буде хороший приз, що ми проведемо дуже добре цей час, нам буде весело і, можливо, дійсно цей момент буде якось наштовхувати не тільки владу, а всіх інших на якийсь соціальний такий момент, да? Що косити треба і у дворах, і нехай не тільки влада, а всі роблять чистоту у своєму місці. Не обійшлося й без справжнього шоу. З імітованими вибухами та криками пливла шахід-галєра. До слова, вперше на регаті на чолі із закарпатським Усамою Бен Ладеном. Ми терористи, я Усама Бен Ладен, і ми хочемо взірвати той мост, один і другий. Та непогана команда. Ахмед, одноразово. Махмуд, Орхан і Джумшут, якщо чесно. Майже сотня учасників цьогоріч долучилися до Ужгородської регати. Захід вже став традиційним. У 2021 році його провели в 12-те. Минулому році через карантинні обмеження ми не оголошували про масовий захід. Ми просто зібрали декілька човнів і проплили, але регата відбулася. А в цьому році ми вже якби можемо собі дозволити, і регата повноцінно відбувається. У нас є зареєстровані 24 кораблі. Це насправді трошки менше, як було до карантинний період, але все одно якби нормально, я вважаю. Призовий фонд цьогорічної регати – 15 тисяч гривень. Чимало подарунків від спонсорів та партнерів. Проте це не головне, вважають організатори. Важливо гарно і весело провести час.